Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, тому я пішла в АТБ, десь дивилася, які акції є, і прикупила, що мені було потрібно. На жаль, в цьому я була маленькому АТБ, не все, що треба, я що хотіла купити, то купила, але все ж вирішила все-таки поділитися з вами. Так, і давайте, перше я купила ось такий гель Сентрі, гель універсальний, тут є літер. Він взагалі, я подивилася, коштував, здається, 75 гривень. Зараз він йде по акції 45,90. Розумію, що він не замінить Доместос, але все ж може і мені підійде, тому що я деякі поверхні мию Доместосом, і може він мені замінить цей Доместос. Так, оце така гарна, я вважаю, акція, якщо ще він буде гарно працювати. Далі взяла ось таку капусту. Хочеться мені щось борщу зварити, тому, напевно, я його зварю. І ось така капуста мені вийшла на 13 гривень 16 копійок. Маленьку взяла. Ще взяла, я так дивимось. Сухий сніданок. Сухий сніданок вперше я побачила, що він був по акції. Це гранола. Доктор Беннер, здається, правильно так зветься. Полуниця. Смачна, мені подобається. От шоколадна не така, а ця мені подобається. Тут 250 грамів. І така одна гранола коштує 56 гривень 90 копійок. Але я взяла собі дві, бо по акції. І вийшло мені на 113 гривень. 80 копійок. І ще була, я розраховувалася картою АТБ, і ще була додаткова знижка на неї. Тому це вигідно мені вийшло. Хотіла купити огірки, знаєте, з пупирками, але вони такі м'які, я не розумію. Взяла цей огірок, і такі огірки у нас коштують аж по 137 гривень 95 копійок. Ось це мені огірок, такий начебто невеликий, обійшовся на майже на 25 гривень. Так, ще взяла суміш салату. Ось такий мені подобається салатик. Частенько беру його в АТБ. Тут у нас 100 грамів, здається, так. Так. І такий салатик коштує 48 гривень 90 копійок. Взяла ще, забула, вермішель взяла. Мідіну взяла. Тоді я її з'їла, дві упаковки взяла, з'їла. Мені сподобалася вона. Іноді хочеться. І купила, щоб була. Так, вона була по акції 9,40. Знаю, що це не дуже добре, але я взяла. Так, ще взяла я молоко. Взяла. На молоко там небагато акцій було, то я вирішила взяти ось це. Воно таке більш-менш нормальне, 2,6. Тут 900 мл, 37 гривень, 30 копійок. Ще дуже класна була акція на сосиски. І сосиски нам такі сподобалися, тому я взяла дві упаковки. Може б, треба було і три взяти. Але я нагадую, що ці акції діють тиждень, тому можна ще прикупитися аж цілих 7 днів. І тут у нас в сосисках 300 грамів. І такі сосиски коштують 60 гривень 30 копійок. Я взяла дві упаковки. Ще взяла ось такі нагетси. Так, у нас тут 500 грамів, вони теж були по акції. Так, дивлюсь, 91 гривня 30 копійок. Але в мене ще була додаткова знижка з картою АТБ. Так, взяла цукор. Цукор стоїть по акції, але це його стандартна ціна, бачу, 28,40, а без акції десь коштує 29. Але скільки я ходжу в АТБ, цукор завжди по акції. Ну, ось так. Взяла ще цар хліб. Де мій хліб? Ось такий риський. Колись такий я брала, і він мені сподобався, тому вирішила взяти цей. Ну, нагадати собі смак, може нам підійде такий, і будемо брати такий. 400 грамів, 17 гривень, 30 копійок. На вафлі акція Рошен. Я взяла собі ось такий з горіхом. Там зелені і ось такі були. Вирішила взяти, бо така класна акція була. Здається, вони коштували 40 чимось гривень, а зараз 27,90. Тому вирішила взяти. І вони, знаєте, такий непоганий смак мають, тому взяла. Взяла сметанку, вона була по акції. На сметану, здається, ця була і своя лінія по акції. Ось така Президент, 10%, 325 грамів. І така сметанка коштує по акції 24 гривні 90 копійок. Взяла ось такі сирочки ванільні, взяла 6 штук, дуже нам подобаються такі сирочки, 23% жира, 36 грам, і такі сирочки коштую 1,12 гривень 90 копійок. Додаткової акції на них не було в мене. І ще взяла ось такий зефір Жако,
Колись він мені подобався, не знаю. Ось я, наприклад, брала десь тиждень, да, напевно, так, може там трохи більше, у рошені зефір, дуже такий смачний, не солодкий, сподобався мені. Вирішила взяти цей, до речі, на нього класна акція, дуже класна. Так, і вирішила взяти 37 гривень 50 копійок, ось така упаковка коштує. Тут 6 штук, 350 грамів, взяла 2. І ще взяла, ось такий сир. Там була бринза і ось такий. Тут 170 грамів, 50% жирності. І такий сир по акції коштував 40 гривень 50 копійок. І ще там був, я ж кажу, бринза теж була по акції. Тому ось такі невеличкі були в мене, така невеличка закупка в АТБ. Але скупилася трохи, може на тиждень буду ще заходити і купляти. А, до речі, за моркву не сказала, ще купила моркву. Бо на борщ, бачите, забула. Ось таку моркву. Морква була велика, це саме маленьку я вибрала. Ось, то мені треба буде. Хоча в мене є в заморозці, але мені треба там ще по-іншому нарізати її, а в мене натерта. Тому ось така була закупка, зараз буду все розкладати. Ідіть в АТБ, якщо вам потрібно щось по акціям. Акції непогані, можна щось купити і, як кажуть, зекономити собі гроші. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре. Всім бажаю міцного здоров'я і до нових зустрічей у нових відео.